Вітаю вас, тернополяни, гості нашого міста, мешканці області, українці. Сьогодні Україна відзначає День Незалежності. І поки ви залишаєтесь вдома або ж навіть сидите за святковими столами, ми вже тут, у самому серці Тернополя, на Театральному Майдані. Саме тут сьогодні стартує оздоровчо-пізнавальний фестиваль «Пізнай своє місто». Організатори обіцяють багато цікавого. Дорослі ведуть за руки дітей, діти тримають у руках повітряні кульки. Одним словом, Тернопіль почав святкувати. Ну що ж, дорогі друзі, я бачу, підключаються всі прекрасні малюнки. Продовжимо буквально за декілька хвилин, а саме в 2 годині. Розшаємось разом з вами. Прекрасна погода, сонце світить, не так багато залишається літніх прекрасних днів, тому... Сьогодні разом з вами День Незалежності. А хочеться нагадати про те, що у нас продовжується конкурс малюнку на асфальті, де зараз бачу просто максимальна кількість дітей, ну і, звичайно, батьків, які тішаться, радіють. Розпочнеться повністю весь спектр змагання, розпочнеться стрітбол. Деякі люди вже грають як мінімум годину таку гру, яка має назву флорбол. Ці, де є свій вид якихось змагань, знаходиться людина, яка може вас зареєструвати, ну і, звичайно, ви можете прийняти участь у цих змаганнях. Робимо стратегії, підходимо, реєструємось, граємо в шахи, граємо в настільний футбол. Не знаю, має бути ще, якщо не помиляюся, настільний теніс, який десь підвозиться з хвилини в Майдані. Thank you.
каже краще про те, що чекає сьогодні на тернополян, як не організатори заходів. Біля мене зараз молодий та активний учасник громадської організації «Файне місто» Василь Томчишин, координатор заходу. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні чекає на тернополян тут на театральному майдані? На тернополян сьогодні на театральному майдані чекає маса нових вражень, маса емоцій. Багато показових виступів, цікавих майстер-класів, турнірів та квестів. Якщо конкретніше, то протягом другої половини дня з обіду, як бачите, що на театральному майдані вже почалося дійство, вже почався рух. З цього кінця майдану для дітей проводиться конкурс дитячого малюнка, де діти можуть отримати цікаві подарунки за свою творчість. Крім того, для дітей буде проводитися квест, але це більше для підлітків від 12 до 16 років, по історичних місцях міста, де діти також отримують подарунки від торгового центру «Атріум» і від Тернопільської міської ради «Нагороди». Крім того, буде проводитися турнір з настільного тенісу в трьох вікових категоріях до 12, від 12 до 16 і від 16 і далі. Тобто можна взяти з сім'ями, можна взяти участь, з друзями, з компанією. Ось також буде проводитися турнір з настільного футболу. Ось де торговий центр «Атріум», закупивши столи, які хоче подарувати дитячому будинку після турніру, і Тернопільській дитячій спортивній школі. Крім того, будуть спортивні майстер-класи проводитися, танцювальні майстер-класи, самбо, з таких боїв, як дзюдо, такого виду спорту, який тільки впроваджується в Україні, поширюється. Це кросфіт, це поєднання важкої та легкої атлетики, де будуть показові виступи спортсменів, які вже цим спортом займаються не один рік. Ось це будуть і дівчата, і хлопці, молоді, і старші, і також перехожі, громадяни, молодь зможуть взяти участь в конкурсах, які буде проводити кросфіт, якраз ставиться площадка для цих конкурсів. Крім того, проводиться також турнір з нового виду спорту, як флорбол. Це хокей, але не на льоді, а на асфальті, де можна побігати з клюшками, з компанією, забивати шайбу в ворота. Також буде здорове зважування, де кожна людина зможе перевірити свою вагу, чи вона є ідеальна, вагу м'язів, вагу кісток, а також біологічний вік свого організму, тобто стан свого організму, наскільки людина здорова, чи варто їй займатися спортом інтенсивніше, краще, ось, чи варто продовжувати в такому ж дусі, чи варто вести взагалі здоровий спосіб життя. А напевно найголовнішою частиною заходу це буде квест для дорослих, який стартує в 14 годині 30 хвилин, реєстрація вже почалася на квест. Команда буде складатися з 10 чоловік, і учасники повинні будуть відвідати історичні пам'ятки міста. Вони будуть орієнтуватися виключно на знаннях історії міста, історії Тернополя, культурних та історичних пам'яток Тернополя. Ось, і за це вони отримують цікаві подарунки від організаторів заходу. На всіх переможців, турнірів, конкурсів чекають нагороди, медалі, кубки, відзнаки. Ось, я думаю, що до 16-ї години тернополяни будуть вести виключно активний і здоровий спосіб життя. А крім того, на сцені в нас буде відбуватися розважальна шоу-програма. Це будуть вуличні танці, спортивні танці, це будуть дитячі колективи співати свої пісні, діти, творчі діти, люди з обдарованими можливостями. Ось. Я думаю, тернополян цікавить, доки будете гуляти тут на театральному майдані. Я думаю, що ми думали завершити 18, я думаю, що гуляння закінчиться, якщо їх можна назвати гуляннями, до 19-ї години, адже далі продовжується чемпіонат Європи з водномоторного спорту, де щоб тернополяни змогли і подивитися там на видовище, і не пропустити тут. Шановні друзі, сонце ще високо, все, про що розповіли нам організатори попереду, тому ви ще встигнете, приєднуйтесь.
всяких прекрасних дій, які відбуваються у нас на площі. Це є у нас, ну і звичайно, представлення Тернопіль Авто, прекрасних автомобілів. Це є, звичайно, стрітбол, який розпочнеться також в 2-й годині дня. Це у нас є змагання по настільному футболу, де ви, до речі, можете зареєструватися, і, можливо, вам сьогодні пощастить, і ви отримаєте якийсь хороший подарунок від наших спонсорів. А спонсори – це є, звичайно, торгівельно-відпочинковий центр «Атріум», який сьогодні виставляє свої ретро-автомобілі. Увагу найперше молодих дівчат привертають ось ці молоді кремезні хлопці. Хто вони і чим займаються, про це нам розповість їх керівник. Назвіть себе, будь ласка. Доброго дня, я Тарас Аркуша, тренер тернопільської збірної обласної команди з панкратіону. Скажіть, будь ласка, що за види спорту представляють сьогодні хлопці? Ну, ми сьогодні представляємо три види боротьби – панкратіон, бразильське джиу-джитсу і греплінг. Що показуватимуть? Що цікаво чекає на Тернополя? Ну, у нас показові виступи. Будемо сьогодні представляти наших три види. Досить такі специфічні види, досить такі функціональні і досить цікаві. Тобто тернополяни подивляться, наскільки може бути боротьба досить цікавою. Але не травматичною? Ну, травматичні все-таки є, але тобто досить обмежена. Скільки хлопців задіяно? Ну, сьогодні в нас три пари. Чотири хлопці, дві дівчини. Чи багато жінок в цьому виді спорту? Ну, в нас так, достатньо. Ходять дівчата і жінки. Маленькі і більші ходять. Коли ви плануєте почати свої виступи? Прошу? Коли плануєте почати виступ? Ну, десь з 2-ї години, там, з половини третьої, як скажуть. Ми вам дякуємо і будемо обов'язково за цим спостерігати. Від сильної половини людства переходимо до слабшої, проте такої творчої. Свої фантазії діти сьогодні виливають на асфальті. Що малюють, що хочуть цим сказати і для кого – зараз дізнаємося. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Мене звати Христина Рудик. Розкажіть, що малюєте сьогодні? Сьогодні нам сказали малювати на спортивну якусь тему, і я вирішила намалювати дівчину, яка займається гімнастикою, і вона виступає з А чому саме такий вид спорту обрав? Ну, не знаю, наприклад, мені дуже подобається, коли вони такі дуже гнучкі і дуже гарно працюють з цими предметами різними. А самі спортом займаєтесь? Я сама не займаюся спортом, бо якось не знаю, мені більше подобається якісь, наприклад, співи або малювання. Чи вистачає сьогодні барв, крейди? Ну, напевно, не дуже вистачає, бо хотілося б розмалювати якось яскравіше і додати багато кольорів. Яких кольорів бракує? Ну, наприклад, якийсь салатовий, зелений, не знаю, тут є, але вони не дуже такі яскраві, як хотілося. Салатовим і зеленим малюють ще інші дівчатка. Давайте підійдемо до них. Давайте, розповідайте ви. Що малюєте? Я малюю дівчину, яка перемогла на футбольному матчі. Це хтось конкретний чи це так, фантазії? Це фантазії. А чому футбол? Ну, тому що для України це більш, так як, рідний вид спорту. У нас багато футбольних команд. І, так як, мені дуже подобається, коли дівчина займається спортом і саме футболом. Як вас звати? Христина Клюс. Дівчатка малюють про свої, а ми, якщо дозволите, про своє. Можна крейду? Так. Thank you.
організовувала роботу діток Анна Васильівна. Зараз ми поспілкуємося з нею. Розкажіть, будь ласка, про те, що сьогодні творили наші дітки. Ну, наші дітки сьогодні малювали на тему «Я спортивний». Вони малювали те, як бачать вони, що таке спорт. Можливо, тут в малюнку відображено було і те, чим вони займаються. Ну і так само тут на малюнках видно, що і діти не забувають, що вони живуть на Україні. І от прапори малювали, що спорт і Україна – це є розвиток держави. А наймолодший вік учасників який? А наймолодший вік учасників, ой, я так собі так думаю, що це, напевно, десь років, до двох років, десь півтора рочка. От він сидить зараз і малює. І насамперед здоров'я. Дякую. Ми хочемо привітати всіх школі в Тернополі. Свій час я працював за відділом спорту парку культури і відпочинку. Ми проводили дні здоров'я, оздоровчі міроприємства, фондувати здоровий образ життя. Тому що дійсно молодь у нас дуже розумна, інтелектуальна, знає комп'ютери, техніку, новітні технології. Правильно співпрацювати з нами і підтримувати наші любі починання. І тому сьогодні відпочивайте, насолоджуйтесь. Ми хотіли би, щоб молодь, старше покоління, міг прийти записатися в різні секції, тому що в Тернополі є дуже хороша школа. Дуже спортивні школи, вихованці, чемпіони України. На Майдані вже стартували спортивні турніри з шахів, різних видів футболу, стрітболу. Тернополяни активно беруть участь, а також фотографуються, особливо на фоні ретро-автомобілів. Представники Тернополя прийняли участь в домашньому чемпіонаті Європи з легкої атлетики представниковою Івана-Франка. Літом на молодіжному чемпіонаті світу в Донецьку, Віталій Сенчук. Хочу сказати, що наші тренери, які можуть надати вам кваліфіковану допомогу. Більше про кортеж ретроавтомобілів розкаже власник торгівельно-відпочиткового центру «Атріум» Тарас Демкура. Пане Тарасе, розкажіть, це, напевно, вже як ваші діти. Скільки тут автомобілів? Можливо, трошки про їхню історію? Ну, в нашому парку вже є до 20 автомобілів. І ви знаєте, це просто захоплення для душі. Тому що я рахую, що кожна людина має мати щось таке для душі, для того, щоб мати натхнення робити свої основні справи. І це дійсно, напевно, що каже моя дружина, що я в дитинці не бавився іграшками. У мене не було машинок маленьких, тому я зараз граюся. Колекція маленьких автомашин, але, звичайно, це хотілося б, щоб це було, стало візитівкою Тернополя. Тому що, дійсно, я бачу, наскільки це подобається людям, дітям, кожен може в фотосесію прийти. Ми зараз ведемо перемовини з міським головою, щоб виділити постійно діючий музей в Тернополі, щоб мати постійно критий музей, де можна дійсно проводити чудовий час, і могли і весільні пари приходити туди, і проїхати по Тернополю на таких чудових ретроавтомобілях. Це, звичайно, для кожного міста було б, ну, за честь. Чи є серед них ваш улюблений автомобіль? Я дуже люблю кабріолет. І зараз напротив торгового центру «Атріум» стоїть «Майбах» 39-го року, це дуже ексклюзивна машина. Ну і от є «Мерседес», оце саме останній «Зім», це цього року ми купили його, він оригінальний автомобіль. Вже хочуть київляни, львів'яни, щоб ми передали в постійне користування їм ці колекції. Я казав, ні, ці колекції залишаться в Тернополі для тернополян. Звідки вони ці машини і чи є, можливо, такі, які ви вже приглянули і скоро поповнять ваш квартир? Кожна машина має свою історію. І в нас є автомобіль «Ягуар», президент Ніксон подарував Брежневу, Брежнєв подарував Щербицькому, а Щербицький подарував голові колгоспу з Борщівського району Щепановському. І це оригінальний автомобіль, він дуже має таку хорошу історію. Ми зараз, він знаходиться на реставрації, його тут немає. Але за кожним автомобілем це є його історія. І, звичайно, якраз сама цінність того, що ми зберігаємо цю історію. Деякі автомобілі хотіли порізати, на металолом здати. У нас є хороша команда людей, які реставрують ці автомобілі, зберігають. Так що ми все будемо робити для того, щоб цей парк автомобілів розширяти його і щоб в нас в Тернополі був постійно діючий музей ретроавтомобілів. Купувати всередині авто? Ви знаєте, це не музейні експонати, це просто ми хочемо, щоб діти насолодилися, і ми не можемо забороняти їм ні зайти туди, ні сісти за руль, ні сфотографуватися. Це для людей зроблено, і ми рахуємо, що це так має бути правильно. Ну. Друзі, зверніть увагу, дозволяють посидіти за кермом автомобіля, тому не забудьте свої фотоапарати, бо зовсім скоро, через кілька десятків років, нехай це будуть ретро-фото з ретро-автомобілями. І ще скажіть, будь ласка, ви одним з співорганізаторів загалом дійства. Так. Що цього року цікаво для тернополян і загалом яка мета таких дійств на спорт, великий акцент цього року? Так, кожного року ми проводили виставку ретро-автомобілів, цього року ми вирішили піти набагато далі, тому що я сам вчитель фізичного виховання, отут недалеко на фоні ми 4-ї школи стоїмо, я 7 років.
працював вчителем фізичного виховання, а починав свою працю я за відділом спорту парків культури і відпочинку. І ми проводили дні здоров'я, пропаганду здорового образу життя. І оце в мене була така давня ідея, виношувалася, щоб це свято зробити в Тернополі, тому що дійсно молодь високоінтелектуальна, думаюча, але їм треба продумати про здоров'я. І хто, як не ми, будемо допомагати їм про це говорити. І якщо говорити про різні види спорту, які в Тернополі є, нам є чим гордитися. І біатлон, і футбол, і волейбол, і різні молодіжні види спорту, так як ви бачите зараз, флорбол, велотріарт. Тобто ми будемо пропонувати ті види спорту, які для молоді більш такі доступні, активні. І, звичайно, це здорова молодь, здорові ми, здорова Україна. Так що це дійсно саме. І ми щороку будемо проводити ці свята обов'язково. І дуже добре, що міська рада підтримує такі починання. Ми разом з ними дуже в хорошому такому тандемі будемо ці свята постійно проводити. І дуже приємно, що є Леонід Біцюра присутній разом з нами. Якраз міська рада підтримує в нашому, щоб організувати такий музей ретро-автомобілів. І хочу передати Леоніду Біцюрі слово, щоб він розказав дійсно про це свято. Добре, дякуємо. Я думаю, вам ще є що побажати тернополянам сьогодні, правда? Так, насолоджуйтесь цим святом, запрошуйте своїх дітей, проводіть сімейний час. Тут будуть проводитися спортивно-оздоровчі квести. Тобто кожна сім'я може об'єднатися в команди, пройтися по історичних містах Тернополя. Екскурсоводи будуть розказувати. Це фактично лозунг цього «Пізнай своє місто». І от фактично, щоб пізнали ми свої історичні цінності, свою історію, і ми маємо чим гордитися. І тому дійсно це буде чудовий такий відпочинок для сімейного типу. І це не буде разова акція. Це буде дійсно, ми хочемо, щоб це дійсно з понеділка продовжувалися далі таких сімейних спортивних днях. Міська рада зараз дуже багато працює над створенням велодоріжок і пропаганди велоспорту. Так що фактично ми тільки починаємо. І все саме краще тільки попереду. Бажаємо всім гарного відпочинку і гарно провести час. Вам дякуємо. Дякую. На цьому сьогоднішні заходи не завершуються. Я думаю, міському керівництву варто розказати про те, що побачать тернополяни не лише на театральному майдані. Про це ми запитаємо в заступника міського голови Леоніда Бицюри. Скажіть, будь ласка, що ще відбувається сьогодні у місті? Сьогодні місто буквально насичене різноманітними заходами, як ви вже змогли помітити, що заходи не просто мистецького творчого спрямування і спортивного, і пізнавального, і історичного, і таке інше. Сьогодні місто охоплено такими заходами. Дуже добре, я би хотів ще раз відзначити сьогоднішній захід на театральному майдані, оскільки проблема здоров'я наших громадян, особливо молоді і дітей шкільного, дошкільного віку, це дійсно є питання, яке тривожить не тільки міську владу, але й таких активних людей, як Тарас Демкура. І ми разом працюємо над тим, щоб придумати такі популяризаційні заходи, які б могли залучити якомога більшу кількість дітей до занять спортом. Шановні друзі, святкування попереду, отже, наші репортажі не завершуються. Чекайте нових і обов'язково відвідайте сьогоднішні заходи, які відбуваються не лише на театральному майдані, а ще біля Тернопільського ставу, де проходить чемпіонат з водомоторного спорту. До зустрічі!